у супроводі співробітників соцслужби, адвоката та озброєних патрульних. За такої потужної підтримки під воротами приватного будинку Ольга намагається побачити власну дитину. Не відкриває, не показує доньку навіть через вікно, не дає ні по телефону поспілкуватися, ні по відеозв'язку. У будинку, обвішаному камерами відеоспостереження із наліпкою під охороною, живе вже колишній чоловік Ольги. Жінка розповідає, щойно вони розлучилися, екс-коханий фактично викрав їхню спільну доньку. І вже майже рік не показує її матері. У соцслужбі на це лише розводять руками. Поліція теж не втручається. Тут все закрито, як же ж ми зайдемо на цю територію? Не можна. Складаємо адмінпротокол, який подаємо до суду за невиконання цього ж розпорядження, яке було видане, щодо встановлення годин спілкування. Оскільки колишнє подружжя не знайшло порозуміння, чиновники чітко прописали графік побачень матері із трирічною донькою. Але чоловік на ці вказівки чхати хотів. Та й, схоже, кількатисячні штрафи за невиконання розпоряджень його не лякають. І це попри те, що суд ще не визначив, з ким після розлучення житиме маленька Анна. Сказав, я зроблю так, щоб пройшов великий час, тобто період, що дитина тебе повністю забуде і буде мене запитувати, хто це тьотя така, що ходить під забором. І цього разу у нерадивого батька є відмовка. Так сталося, що він не може відчинити двері, бо в лікарні. Він під капельницею, але говорити зараз не може. Ну а чого ж ви берете трубку з чужих? Тому що в нього інфаркт, ви зрозуміли? У Олега вже є інша родина і дитина від нової коханої. Цивільна дружина, яка по ідеї повинна бути вдома, на телефон теж не відповідає. Тож не зрозуміло, де і з ким зараз дівчинка, коли її батько у лікарні. Ольга місця собі не знаходить, адже ніхто фактично не може перевірити, чи здорова її донька. До якого лікаря вони ходять, чи робляться взагалі вакцини моїй дитині, взагалі хто нею заботиться, хто з нею сидить, коли його зранку до ночі немає. Я взагалі нічого не можу дізнатися. Через цю сімейну війну навіть сусіди стали ворогами. Наталя, яка живе за парканом, батька засуджує. Розповідає, що дівчинку майже не чути. Таке враження, що її взагалі не випускають на вулицю. Хто йому давав право рішати то, что ребенок должен быть у него и не видеть, и не общаться с мамой. Он вред делает своему ребенку. Как можно лишать ребенка материнской любви? Окрім документів та перевірок, більше чиновники у процес не втручаються, як і поліція, скаржиться Ольга. Єдина надія матері – на суд. Але колишній щоразу шукає привід і не з'являється на засідання, тож їх постійно переносять.